Усім привіт! Прийшов ще один класний і насичений на події місяць. Ми бачимо, наскільки Бог великий. Він допомагає нам проходити через складні моменти нашого життя і розділяти радості. День подяки у Церкві Спасіння став гарним приводом сказати Богу спасибі. Святкова програма, слово від старшого єпископа Пилипа Савочки і покаяння понад 30 людей – це найбільша наша радість. Ми дякуємо кожному, хто продовжує ділитися Євангелієм і дарує надію світу, особливо у час війни. З подякою Богу просто за життя, за країну, де ми живемо, за сім'ю, за церкву. За те, що Він дає нам сили, за те, що Він нам вказує дорогу, відкриває для нас двері, допомагає, спасає, врятовує нас. Я вдячна Йому за мою спасену сім'ю, за мою спасену доньку, тому що без Господа я б це все не мала. За те, що создав мір, молитву, допомагав людям. Ну, за те, що тут ми всі в місті, дружна сім'я. Ми радіємо з тими, хто продовжує свій шлях з Господом і заключає з ним завіт. В цьому місяці Воднехрещення прийняло 30 людей. Вітаємо кожного з цим важливим кроком. У жовтні відбулася школа для пасторів. 150 служителів помісних церков спілкувалися, навчалися та служили одне одному. Ми зберігли для вас трошки вражень і атмосфери цього виїзду. Взагалі, вперше в історії Церкви Спасіння от відбувся такий пасторський виїзд всього об'єднання. Просто неймовірно. Відчуття особливої атмосфери, Божої присутності. Дуже багато щирості від старшого єпископа, і то було дуже круто. А під час цієї пасторської школи ми з пасторами будемо навчатися тому, як краще і ефективніше служити людям у цей непростий час. Бог Духа Святого вилє на церкви, і ми пожнемо величезне жнива. Доброго дня, благословенна церква. Ми знаходимося на даху великого залу і ми підготовили коротку екскурсію. Тому, будь ласка, почнемо ми, мабуть, з края. Ми вивели всі вентиляційні шахти уже аж з самого низу. Їх обшили спеціальними панелями. Зараз виготовлюються спеціальні уголки, воно все гарненько обшиється. Вони всі закриті, бо вентканали будуть потім продовжуватися і встановлюватися саме обладнання. Тут дуже багато рам. От на таких рамах будуть стояти ККБшки. Це системи кондиціювання та підігріву повітря. Ось перед нами і шахта велика, і дуже велика рама. Значить, на цій рамі буде знаходитися величезна вентустановка. І от такі канали будуть підключені, значить, витяжка і приточка в наш великий зал. 190 тисяч кубів воздуха ми будемо подавати за годину в великий зал і 190 тисяч кубів воздуха викачувати. І під час цього ми будемо і підігрівати, або влітку охолоджувати це повітря. Зараз у нас робиться розуклонка для зливу води під час дощу та снігу. Ось така от воронка. Чим більше води, тим сильніше воно всмактує воду і швидше воно вибирає з криші воду. Дякую за ваші молитви. Завдяки молитві ми маємо збережений великий зал і ми можемо підтримувати і продовжувати будівництво великого зала та наближати цей час, коли ми проведемо вже всі потоки разом в великому залі. Дякую за всі пожертвування на будівництво великого зала. Хай Бог благословить і воздасть. Молитовно-оздоровчий центр у Радомишлі продовжує вдосконалюватись і приймати гостей. У жовтні туди замовили ворота і автоматичну систему до них. Придбали і встановлюємо 550 метрів паркану. У шостому корпусі замінили плитку на сходах, а у першому завершується монтаж настінної плитки. І найсмачніша частина цього звіту – це формування нового меню і сотні «Дякую» від тих, хто його спробував. Цей непростий час важливо допомагати і підтримувати. У жовтні служителі соціального відділу роздали 450 продуктових наборів для переселенців. 130 людей отримали речову допомогу, а 200 сімей з маленькими дітьми – допомогу для малечі.
Люди, що змінили місце проживання через воєнні дії, потребують кухонного приладдя, миючих засобів, постільної білизни, теплих речей і одягу для дітей. Церква допомагає у вирішенні цих потреб. І дякую кожному, хто доєднується і приносить власні речі, щоб послужити іншим. Люди з обмеженими можливостями отримали 50 продуктових наборів через адресну доставку. МДЦ безкоштовно нагодував 150 осіб. В Бородянку та Мощун передали 0,5 тонни борошна і 1,5 тонни каш для дітей і людей похилого віку. В деокуповані міста Харківської області завезли 20 тонн продуктів харчування. Загалом, за жовтень наша церква роздала 65 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. Для декого це лише цифри, а для когось це прояв доброти і шанс бути почутим Богом. Я пам'ятаю, до нас почав приходити хлопчина, приблизно 14 років, з Харківської області, переселенець, який постійно запитував, а є у вас якась їжа для котів? Я весь час казав, що таке до нас не привозять. Кажу, слухай, а звідки цей кіт? Може цей кіт теж переселенець, чи може місцевий? Він каже, це кіт мого друга. Ми разом приїхали, друг в лікарні, бо в нього пошкоджена нога, в нього уламок в нозі після снаряду. Я взяв цього кота і допомагаю йому. Я кажу йому, друже, таку гуманітарку до нас не привозять, але ти молись, і Бог відповість. Через 2 тижні приїжджає якийсь бус, я не знаю, звідки він, вигружає 100 кілограмів котячої їжі і каже, це вам. Я кажу, ви помолилися, ми цього не заказували. Він каже, це церква спасіння? Я кажу, так, це вам. Вам передали цю гуманітарку. Послухайте, звідки це приїхало, я досі не знаю. Але я знаю, що якщо в тебе є щира молитва, Бог обов'язково тобі відповість. Бог добрий повсякчас. Він завжди чує і знає наші потреби. Кожен з нас важливий для нього. Дякуємо усім, хто своїми молитвами, відкритим серцем, добрими справами та пожертвами робить Божі діла очевидними на землі. Побачимося вже за місяць. Попереду багато чого цікавого.